Доброго вечора, ми з України. Вітаю, шановне панство. В цілому, в мене є дуже цікава інформація на сьогоднішній день. А що саме? Яка? Я стверджую, що РСФСР та УРСР ніколи не були створені. А Республіка Україна, яка визнана правонаступницею окупаційної форми державності УРСР, являється по законам лише правонаступником. Це фейкове державне утворення. В мене є документ, електронний документ, згідно якого Республіка Україна нинішня, УРСР, РСФСР – це фейкові державні утворення. А як називається цей документ, який може на нуль помножити Республіку Україну, УРСР та РСФСР? Цей документ називається, по-перше, як він називається? Декларація про права трудящихся в цілому і угнітаємих там народів, мас народних. Та документ, в цьому документі була прийнята Конституція. Є він в електронному вигляді. От, цей документ. І хочу вам сказати, що в цьому документі, шановні українці, вказано слідуючи, що утворення РСФСР було з порушенням норм права. А що саме цікаво, при утворенні РСФСР, ну в цілому, який створив Україну, нинішню республіку, утворив окупаційну форму державності на теренах української держави, РСФСР ніколи не утворювався. А так звана революція – це було лише збройне повстання і не більше нічого. Це просто збройне повстання, державний переворот. І не більш того. Але і вони настільки були тупі, що оформили цю декларацію трудящихся і угнітаємих народів з відсутністю печатки та підпису. Там є, здається, в цьому документі, що цікаво, підписи печатка секретаря, відсутня печатка Леніна, відсутні підписи і печатки відповідних членів комісії, які утворювали РСФСР. Взагалі там взагалі нічого нема на цій декларації. Що стосується Конституції РСФСР, там лише печатка секретаря. А в декларації взагалі ані печаток, ані підписів, ані відповідальних осіб нема взагалі. Це дуже цікаво. Я цей документ особливо викладу на Google Диск, щоб помножити на нуль російську та псевдоукраїнську державність. Ми їх помножимо, ми їх зробимо. І побачимо, хто кого, шановні росіяни, і прибічники Республіки України. Хто кого помножить на нуль? В юридичному плані. У нас є докази, що вас не існує і ніколи не існувало. А що українська держава Павла Скоропадського та Степана Бандери існує і досі. А ви просто окупанти на українській землі. От і все. Та прибічники Республіки просто хулуї Москви. Всі, хто захищає республіку і думає, що він захищає насправді Москву та Радянський Союз, який ніколи не був створений, що саме цікаво.